До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і може спітка тую долю, і може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. Ніч нас дивує зірками. Фантазія – ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будеш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодні хвилі в морі, де ти, фантазія, там радощі й весна. Тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чоло, похилене вгорі. Фантазія, богиня легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас відкрила, і землю з ним веселкою з'єднала. Лагідні весняні ночі зористі, куди ви від нас полинули? Пісні соловейкові дзвінко сріблисті, невже ви замовкли? Минули? О ні, ще не час, ще бо ми не дізнали всіх див чарівливої ночі. Та ще було навіть, як перше лунали веснянки чудові дівочі. Ще маревом легким над нами витає блакитна весняна мрія, а в серці розкішно цвіте процвітає золотиста квітка, надія. Прийде і розповість мені відповідь, де на всі питання мої. Зорі, очі весняної ночі, зорі темряви, погляди ясні, то лагідні, як очі дівочі, то палкі, мов світла прекрасні. Серце не пускай сум ночей пустих, все минає, що було, зустрічай, сонце зустрічай, світанок стирає вчорашнє минуле, ти не втрачай. Не дивуйтесь, що квітом прекрасним розцвілася дівчина несміла. Так під промінням сонечка ясним розцвітає первісточка біла. Не дивуйтесь, що серце так рв'яно, щиро прагне і волі, і діла. Чули ви, як на привесні рано жайворонкова пісня браніла? Ніч заховає у землі, прийде і розповість мені відповідь, де на всі питання мої, де мій світанок і відповідь. Реве, гуде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я не журюся. Гей ви, грізні чорні хмари, я на вас збираю чари, чарівну добуту зброю і пісні свою зброю, я розвію свою тугу вільним співом в темнім лугу. Мій день, де мій світанок, де сонце. Гетьте, думи ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи сумні. Він мій день, де
Досить вже з мене любування природою, витання в сфері абстрактних людських відносин і абстрактного патріотизму. Годі тепер ні скарг, ані плачу, ні нарікання на долю, кінець. Навіть і хвилю ридання гарячу стримать спроможусь. Нестиму вінець той, що сама положила на себе. Доле сліпая, вже згинула влада твоя. Повід життя свого я одбираю від тебе. Буду шукати сама, де дорога моя. Мрії рожеві, тепер я розстануся з вами. Тихо відводжу обійми ясних моїх мрій. Довго проводити буду сумними очами подруг моїх легкокрилих, зникаючи рій. Відтепер почну пильніше придивлятись дійсному життю і тим реальним відносинам людської суспільності, на яких виростає і щоденне горе, і великі ідеальні змагання до свободи рівності. Вже очі ті, що так було привикли спускати погляд, тихі сльози лити, тепер метають іскри, блискавиці. Їх блиск невже вас не лякає? І руки ці, не учені до зброї, що досі так довірливо відкриті, шукали тільки дружньої руки, тепер зводяться від судороги злості. Чи вам байдуже про такі погрози? Уста, що солодко співали й вимовляли, солодкі речі або тихі жалі, тепер шиплять від лютості, і голос спотворився, неначе свист гадючий. Що, як для вас жалом язик їх буде? І повзалі небо човен, і гуркоче. Навіщо ж мені писати про природу, щастя на Вкраїні, якщо моя країна падає на коліна? Я буду писати, я буду спонукати всіх, і ніколи не зляжу більше в кайданах у ліжко, як колись. Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає. Нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж настане сили, коли туга вразить у край те серденько замліле, тоді душа повстане недолуга, її розбудить серденько зболіле. Як же повстане, їй не буде впину, заснути знов, як перш, вона не зможе. Вона боротись буде до загину, або загине, або переможе. Або погибель, або перемога. Всі дві дороги перед нами стане. Котра з цих двох нам судиться дорога? Дарма повстанем, бо душа повстане. Так плачмо, браття, мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає. І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля. А ця, що від твого не видали, вони б над ними ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало. Країна ціла може в них втопитись. Доволі вже їм литись. Що сльози там, де навіть крові мало. Так, мені соромно. Мені соромно за моє байдуже минуле, і було сором сліз, що ллються від безсилля. О, сором мовчки гинути й страждати, як маєш у руках хоч заржавілий меч. Бо як писав сам Карл Маркс, Я кажу, сором – це вже революція. Сором – це свого роду гнів, тільки обернений всередину. І коли б ціла нація справді зазнала почуття сорому,
Вона б була подібна до лева, що збирається зробити стрибок. Сюди буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Що тут думать, що тут жити? Мене любов ненависті навчила. Бо тільки той ненависті не знає, хто цілий вік нікого не любив. А я любила. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки, веселі і сумні. Коли я смуток свій на струни клала, я з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самотіні мій, а я не матиму, де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій. Все покину, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все покинуть, з тобою загинуть. То було б щастя, мій згублений світе. Стать над тобою і кликнуть до бою, злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бою чи вмерти з тобою. З нами хай щастя і горе вмирає. Нехай же дзвонять голосно кайдану, не буду заглушать. Коли б могли, вони збудить луну і розтроюдить рани в серцях людей, що мохом поросли. Пам'яті СМ. Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається. Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте, мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми мене з собою, це буде мій рятунок. Завтра негайно і невідворотньо відбудеться, пообіцяй мені. О, рятуй мене, любий. Пообіцяй мені. Уста говорять, він навіки згинув. А серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи люба розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься,
струна бренить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнанні й знанні, і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бренить, співа з журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склапить помалу віє, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя, бренить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бреніти, тремтять в моєму серці ті квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати. Тремтять і промовляють враз зо мною: тебе нема, але я все з тобою. О, світочу моїх очей, невже ти не бачиш, як я гину тут від туги, від болю, від тривоги? І нічим потішити тебе не можу. І я обірвусь. Ні, голосу не стане. Коли ж стане дико забринить, немов шакала голос опівночі, бо туга стиснулося серце. Я не можу бачити сього. Прощай. Ох, Міріам, ти проклята від Бога. Хто ти така? Я одержима духом. А хто я така? Ой, у вишневому Леся так просто ошеломила мене своїм образуванням та тонким розумом. І я думав, що вона тільки в крузі своїх поезій. Аж воно далеко не так. На свій вік це геніальна жінка. Ви, певне, знаєте легенди про в'язнів богатирів. Ото сидить такий в'язень у темниці не рік, не два, і здається йому, що він осліп. Але то сліпа ніч, що навколо нього. І здається йому, що він старий, але то стара та в'язниця, що ховає його. І думає він, що його кайдани все міцні, але кайдани давно їх власна ржа переїла. Тільки в'язень не вірить своїм рукам і не пробує сили. І тільки для того потрібний той якийсь рятівник за Чорномор'я, щоб гукнути «Встань!», щоб від гуку здригнувся в'язень і щоб розсипались кайдани на руках, а тоді вже вільними руками в'язень сам вивалить двері старої темниці і побачить, що є ще світло сонця і для нього. Ой, яке то щастя бути таким чорноморцем, що має голос гукнути «Встань!». Ви он кажете, що в моїй одержимій епічний тон невитриманий, що навіть і вона лірична. Діло сьогодні пішло на щирість, то признаюсь вам, що я її в таку ніч писала, після якої, певне, буду довго жити, коли вже тоді жива осталась. І навіть писала, не перетративши туги, а в самому її апогею. Якби мене хто спитав, як я з того всього жива вийшла, то я б теж могла відповісти. Я з того створила драму. коса моя розплетена. Прошу вас, пишіть. Пишіть, заклинаю вас, Лесю. Так, я знаю, хто я. Бо з милим розлучилась я, а на очах бринить сльоза. Дівчина та вночі стояла, чекала сяйва у самоті.
ота дівчина у самоті. Іде вона і бачить його на іншій стороні. Марні ночі, хворі очі бачать не те, що є. І ті очі кріплять кайдани на її вже холодні руки. Птахи літали, шепотіли, іди, звідки ж ті птахи взялися уночі. Марні ночі, хворі очі бачать не те, що є. І ті очі кріплять кайдани на її вже холодні руки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна. Продовжуй, не зупиняйся.
Ще раз. Не зупиняйся. Ще раз. Молодець, Лесю.